Дорогі українці, українки, короткий звіт за цей день, довгий і насичений, багато нарад, різні зустрічі. Ранковий селектор, доповіді військових, СБУ, МВС, зокрема щодо російських обстрілів та ліквідації їхніх наслідків. Окрема увага Херсону, Херсонщині. Цими днями Росія з особливою жорстокістю обстрілює Херсон, Береслав, села Херсонської області, артилерія, керовані авіабомби по будинках, фермах, по звичайних магазинах та інфраструктурі. Свідомий терор окупанта. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. І я дякую кожному і кожній, хто працює і у цій області, на Херсонщині та в усіх інших наших регіонах, які зазнають подібних ударів. Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Північні області. Надзвичайно важливо, що попри все були і рятівники, і порятунок. Коли вони є, коли життя рятується, терор не переможе. Я дякую усім лікарям та працівникам ДСНС, усім волонтерам, поліцейським, усім комунальникам, енергетикам, місцевій владі та кожному, хто допомагає. Я дякую за збереження життів наших людей та за відновлення життєвих умов. Окреме доручення військовим, будуть окремі доручення і усім, хто займається міжнародним напрямком. Нашим воїнам потрібно більше інструментів, щоб знищувати і російські ракети, і шахеди, та інші ударні дрони, і російську авіацію. І я вдячний усім у світі, хто вже допомагає і готовий збільшити допомогу нашій державі саме такими засобами, які здатні забезпечити більше захисту від російського терору. Прийняв сьогодні вірчі грамоти послів, 7 послів, які починають працювати в Україні, Велика Британія, Франція, Естонія, Канада, Угорщина, Словенія та Європейський Союз. Поспілкувався з усіма, вони налаштовані на максимально продуктивну роботу з Україною і впевнений, саме така робота потрібна зараз усім нам, усім у світі, хто прагне наблизити завершення війни, наблизити нашу спільну перемогу. Маємо відтепер і нового амбасадора нашої фандрейзингової платформи United24. Ним став британський актор Марк Стронг. Ми говорили сьогодні, я подякував за рішення Марка працювати за напрямком освіта і наука. Його метою буде збори коштів на відбудову українських шкіл. Наше завдання – дати усім українським дітям можливість навчати в школі, а не дистанційно, там і тоді, де і коли це дозволяють, а вже ж безпекові умови. До речі, завдяки United24 вже зібрано понад 470 мільйонів доларів, майже півмільярда благодійних внесків з більш ніж 110 країн світу. Різні країни, різний рівень внесків. Це і люди допомагають, звичайні люди, і компанії. Я дякую всім. І ще одне. Провів сьогодні кілька підготовчих нарад. Ще в цьому місяці ми плануємо потужні заходи для посилення держави і вже працюємо над змістовним наповненням жовтня та листопада. Україна буде сильніша. Україна матиме більше можливостей для свого захисту. Що б не відбувалось у світі, якими б не були умови зовнішні, ми з вами маємо пам'ятати. Лише наші умови, лише наше внутрішнє ставлення до України, до свободи, до наших цілей визначає те, коли ми досягнемо нашої мети. Головної мети – перемоги України. Сила для України не має альтернатив, і кожен, хто посилює державу, кожен і кожна, хто стає міцніше, та усі, хто допомагає боротись проти ворога і здобувати для України результати, всі наближають нашу мету. Слава нашим воїнам, слава нашому незламному народу. Слава Україні!